Віолета мешкає на вулиці Достоєвського. Жінка каже, ліхтарі тут не працюють. Влітку відсутність вуличного освітлення півбіди, а зимою вечоріти починає на кілька годин раніше. Тому вже о 5-й вечора йти вулицею моторошно, розповідає Віолета. По Достоєвського якраз ось тут живу, і тут якраз дуже темна вулиця, тому страшно. Плюс ще стоять гаражі, тому якщо у жінки немає автомобіля, то пішочком в 5 годин вечора вже тут не пройдешся. Вулиця Шухевича ночами також не освітлюється, каже її мешканка пані Марія. Тут вночі ходити не лише страшно, а й небезпечно, вважає жінка. Пішохідні частини з вибоїнами можуть стати причиною синців та вивихів у пішохода. Що я йду вечором 7 годин з роботи, темно, світла немає. Поки ми готували сюжет до виходу в ефір, саме на цих двох вулицях відновили освітлення. Однак проблема не вичерпалася. Частина міста і надалі залишається в темряві. На годиннику 17:53, а площа Кирила і Мефодія в повній темряві. Єдине джерело світла тут – це ліхтарі з проспекту Свободи та фари проїжджих машин. Вже через кілька годин навіть ліхтарі на проспекті згасли. Директор департаменту міського господарства каже, на мережі, котра забезпечує вуличне освітлення проспекту, трапилася аварія. Є деякі пробивання кабелів з пониженням і повищенням вологості. Відповідно, трапляються аварії. Трапляються аварії, коли наші горе-водії зносять опори. І відповідно, це цілу ланку повністю виключає на 2-3 дні від вуличного освітлення. Поки деякі вулиці не освітлюються тижнями, на інших вуличне освітлення вмикають навіть вдень. Володимир Бабидорич каже, таким чином комунальники перевіряють справність мережі під час її ремонту.